У жанрі пародії Олексій Громов працює вже близько 6 років. Трависте ім'я артиста – Селена. На особистому рахунку юнака – пародії на Вірку Сердючку, Лоліту, Наталю Бучинську, Надію Бабкіну, Машу Распутіну та Ірину Білик. У меня сейчас в данный момент центральный образ – Ирина Билык, потому что мы с ней общаемся, дружим, улыбаемся друг другу уже 3 года. Серед нових образів – зірка російського шансону Ляля Размахова, Ольга Полякова, Брітні Спірс та Леді Гага. Якою була б реакція епатажних зірок на пародії Олексія Громова – питання. Однозначно вони порадили б юнакові більше працювати над хореографією та краще вивчити слова. За словами Олексія Громова, серед шанувальників його творчості – жителі усіх куточків України. Такий строкатий склад фан-клубу забезпечила власна сторінка у соціальній мережі ВКонтакті. Найвіданіші контакт-фани його концертів ні в якому разі не пропускають, запевнив артист. Коли бачать вони в афіші, що Олексій Громов буде в кривому рогу, або ж в Донецьку, вони всі збираються толпою і з флагами, з плакатами, банками з-під кофе йдуть на концерт. Черкаський сольник Олексія Громова аншлагу не зібрав. Подивитися на нетрадиційне мистецтво прийшли близько 50 городян. Завітали на концерт і друзі та рідні артиста – із Жашкова, Драбова та Золотоноші. На самом деле, собрати цілий зал народу на таке шоу дуже тяжело. І тому рідко таке буває, що приходить цілий зал. Артист запевняє, на сцену виходить не заради грошей. Через пусті місця у залі та непродані квитки Олексій у відчай не впадає. Говорить, що працює для власної втіхи. Ну і, звісно ж, для людей. Найвищою винагородою для нього, додає Олексій, є схвальна оцінка артистів, пародії на яких він створює. Коли Іра Білик підійде до мене, обніме, поцілує, скаже «Спасибо тобі, любимий», і цього мені вистачає дуже. Ради цього стоїть працювати. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.